Неймовірно, святкова атмосфера панувала в Хусті. Радість відзначення 25-річчя заснування Хусько-Виноградівської єпархії звірянами розділив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Долучитися до спільної молитви цього дня прийшли сотні вірян з усього Закарпаття. Зустріч блаженнішого митрополита завжди для людей є особлива, того, що приїжджає фактично як наставник, як батько нашої церкви. І хочеться порадуватися сьогодні. Сьогодні нам і панує така гарна погода, атмосфера, дуже багато людей прийшло зустрітися і помолитися разом, і відзначити гарний ювілей 25-річчя з дня заснування Хусько-Виноградівської єпархії. Я думаю, що враження у кожної людини, яка сюди прийшла, це надзвичайно фактично, бо це фактично люди зібралися всі по духу з молитвою, піднести свої молитви до Бога. Дуже важливо приєднатися молитовно до нашого владики, бо це для нас дуже велике свято. І дай Бог дожити всім нам разом до другої ювілею 30-річчя. Радосний сьогодні праздник 25 років. З утворення дня утворення єпархії. Сьогодні зібралися всі, можна сказати, половина єпископата Української православної церкви, все священство Хусько-Виноградівської єпархії, Мукачівсько-Ужгородської єпархії і багато народу з різних сіл приїхали сюди, щоб відпразнувати це велике свято. По-справжньому урочистою була й божественна літургія, яку очолив блаженніший митрополит. Знаково для всієї православної громади є відзначення 25-річчя єпархії саме в Хуському Свято-Кирило-Мефодіївському соборі. Участь блаженнішого митрополита є насправді важливою подією для вірників єпархії. Небеси Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди, и его же насади, десница Твоя. Під час літургії відчувалась справжня сакральність спільної молитви.